найцікавіше усе для спінінгової та поплавкової риболовлі. Ужгород, вулиця Закарпатська, 42. Квале Поляна – ідеальний відпочинок у серці Карпат. Свалявський район, село Поляна, вулиця Духновича, 112Б. Закарпатський футбол наразі міцно дрімає, та сплячка обіцяє бути короткотривалою, позаяк футбольні функціонери працюють, не покладаючи рук. Виконавчий директор Федерації футболу Закарпаття, а за сумісництвом заступник голови громадської спілки Віктор Наскалов, єдиний представник від Закарпаття у якості делегата прем'єр-ліги, головний герой програми про футбол. Кожна друга людина на планеті обожнює улюблену гру всього світу. І кожен представник гри мільйонів вважає себе справжнім експертом, хоча всього 1% знає правила гри у футбол. Нова рубрика разом із головою комітету арбітрів Федерації футболу Закарпаття у другій програмі про футбол у новому році. А ще топ-15 найцікавіших подій і особистостей за підсумками минулого сезону. Вітаю вас в ефірі про футбол. Виконавчий директор Федерації футболу Закарпаття, за сумісництвом заступник голови громадської спілки, він єдиний представник від Срібної землі у якості делегата прем'єр-ліги Віктор Наскалов, головний герой програми про футбол. Наразі один з найвпливовіших футбольних функціонерів Закарпаття Віктор Наскалов на Срібну землю приїхав у 15-річному віці. Його батько Борис – військовий, тож Віктору довелось змінити 4 загальноосвітні школи. Спочатку була Староконстантинівська Хмельницької області, згодом Теребовлянська, що на Тернопільщині. А от футболом Віктор Наскалов почав займатись у Вінницькій Жмаринці. Першим тренером називає Володимира Каніва. Тоді Віктор Борисович здобуває першу серйозну нагороду – срібну медаль всеукраїнського турніру на призи клубу «Шкіряний м'яч», виступаючи за жмаринський «Метеор». Свою футбольну кар'єру, але вже на Закарпатті, Віктор Наскалов продовжує під керівництвом Миколи Телінгера та Василя Туріанчика. Якраз вклад заслуженого майстра спорту Радянського Союзу з футболу Борисович вважає найбільшим. І вже в 9 класі ми переїхали сюди, в Закарпаття, в Мукачево. Я закінчив Мукачевську загальноосвітню школу, 4-ту. І тут мені пощастило, мене прийняли до команди, до юнацької команди, де головним тренером був Василь Юрійович Турянчик. Безумовно, це, мабуть, найважливий етап у моєму дитячо-юнацькому футболі, коли я прийшов до цього видатного футболіста, який мені, може, десь був, навіть як другий батько, який для більшості наших мукачівських хлопців, вихованців Василь Юрійовича Турянчика. Віктор Наскалов і досі пам'ятає дебютний гол у ворота Кольчина, виступаючи за мукачівський прилад. В той час ми грали, я на все життя запам'ятав свій перший м'яч, коли я забив ворота Кольчина, і Мукачево Кольчина була гра, це дійсно все фантастика, і в 17 років мені там пощастило. Я не розумію, що це сталося, але це історія. 17 років я дебютував у дорослому футболі. Після закінчення школи поступив в Київський політехнічний інститут, який я закінчив, до речі, по спеціальності прикладна математика. І вже в Києві, вважайте, 73-го по 80-й рік я і вчився, і працював. Після закінчення інституту я працював ще на заводі «Арсенал». В Києві почав грати за дорослі команди, ми вже будемо говорити на більш серйозному рівні. Мені пощастило грати і займатися у таких тренерів, таких великих тренерів, я рахую, як і Богданович, і Леонід Альфонсович Островський вже в Києві був. Ми грали, я грав за футбольний клуб «Мироновка» в «Арсеналі», Борис Юрійович Кукуріко, київський «Арсенал». Ну, а, звісно, саму велику опіку для мене здійснив Михайлович Лабусов. Я грав за команду «Старт», грав за політехнічний інститут. Ну і, безумовно, більшість часу все-таки хотів вчився в серйозному інституті. Дійсно, це один із кращих наших вузів технічних, але не забував за футбол. В складі нашої команди інститутського ми зайняли друге місце в чемпіонаті України. Досить теж хороший рівень був, дуже багато футболістів грали
на студентському рівні, тому що вчився я на стаціонарі. Ну, а після закінчення інституту я ще рік поробив на заводі «Арсенал», як я казав, грав на колективі фізкультури там за команду. Після того приїхав сюди в Мукачево. Закінчивши кар'єру футболіста, Віктор Борисович і надалі продовжує жити грою мільйонів. Щоправда, уже у якості функціонера. У Федерації футболу Закарпаття Віктор Наскалов починає працювати з 2006-го. За 12 років разом з однодумцями вдалося зробити чимало. Я у складі команди. Команда – це, перш за все, команда, яку організував Михайло Іванович Ланьо. Після нього прийняв цю команду Іван Петрович Дуран, який дуже вдало і продовжує цю роботу. І я от сьогодні буквально говорив з нашим одним із старіших, будемо говорити, делегатів Федерації футболу Закарпаття Іван Андрійовичем Кампо. Він мені нагадав тут випадок. Я думаю, Андрій Андрійович Гава ще не обідеться, що коли Андрій Андрійович був голова федерації, Мукачево Паланок став чемпіоном області. І він мені каже, ми поїхали з Олександром Ремезом, поїхали, купили медалі і приїхали, запросили Андрія Андрійовича Гаваші, щоб відтут приїхав і нам вручив ці медалі. Розумієте, от в якому стані було, такий був у нас футбол в ті часи. От. Після того, як прийшов вже Михайло Іванович і взяв мене в свою команду, безумовно, дуже все кардинально, я би так сказав, все помінялося. Перш за все, звісно, було багато безпорядку на наших стадіонах. Перш за все, дуже прекрасна у нього була ідея створити раду президентів футбольних клубів. Коли президенти зібралися, переговорили з друг другом, він переговорив з ними. Далі після того зібралися і наші представники федерації, наші арбітри, говорили всі разом. У всіх була задача одна – поновити. І поновити наш футбол, зробити всі умови для відродження, будемо говорити так, аматорського футболу в Закарпатті. Я сподіваюся так, що ми, в принципі, щось ми зробили, тому що однозначно дуже великий такий ривок зробив дитячий футбол. Однозначно дитячий футбол зараз у нас розвивається, багато вкладується і фінансових средств вкладається у розвиток дитячо-юнацького футболу. Багато ми робимо для підготовки наших тренерів, багато проводимо турнірів для наших дітей. Діти мають можливість як участвувати в турнірах, які проводить федерація, як тут, так і виїжджають за кордон. Однозначно, аматорський футбол. Створена і перша ліга, і вища ліга. Ви бачите, скільки бажаючих команд у нас для участі у цих турнірах. Я вже не говорю про той же самий аматорський і ветеранський футбол. Чесно говоря, я, можливо, теж так, я не буду так скромно, скажу, що в 2004 році Георгій Васильович Бора мені підказав, що ми починали цей шлях в аматорському футболу в чемпіонатах України. Стартували ми тут в Мукачеві, тут таке одне зональне змагання, у нас було 6 команд. Далі ми їздили в Маріуполь на фінали. Після того, я думаю, що от після тих результатів, коли ми перший раз завоювали бронзові медалі чемпіонату України, це була бронза, перший раз у Маріуполі, і це дало такий поштовх для розвитку ветеранського футболу. Бачите, зараз у нас практично кожен рік ветеранська команда участвує в чемпіонатах України і участвує дуже, дуже вдало. Ви знаєте, якщо в друге місце, це вже вважається, що невдача. Обично тільки задача чемпіонська у нас. Ну, от таке. Тобто, дуже, звісно, дуже велике значення має те, що ми провели цей міжнародний дитячо-юнацький турнір «Гаваші» на честь Андрія Андрійовича Гаваші. Багато команд із-за кордону приїжджають, багато провідних команд, це перш за все «Шахтар», «Динамо», «Київ», ви знаєте, і «Карпати» приїжджають сюди, і багато клубів вже зарані просять, щоб їх запросили сюди, будемо так говорити. Паралельно пан Віктор очолює одну з кращих міських федерацій краю – Мукачівську. Місто над Латорицею через призму розвитку футболу теж має чим пишатись. Діло в тому, що так ситуація складується, що на сьогоднішній день у нас є хороша футбольна команда, яка приймає участь в чемпіонаті Закарпатської області. Це Мукач футбольної академії. Це хлопці, які грають в чемпіонаті серед дитячо-юнацьких команд У-19 першої ліги. І також у нас хороші юнаки, які стали чемпіонами в цьому році, теж представники Мукач футбольної академії. Тобто на базі Мукач футбольної академії я попросив їх особисто, щоб вони виставили команду. І я думаю, що буде цікаво їм. Я запропонував їм, і їм була дійсно цікава ця пропозиція. Вони мають можливість награвати своїх юних
вихованців на рівні наших кращих аматорських команд дорослих. Тому цей проєкт вони взяли за, ну, порахували, що це приємлемо для Мукачівської академії. І ми в цьому році виставили, я думаю, досить непогано виступили наші команди. Доросла команда п'яте місце, юнаки чемпіонами стали. В принципі, це дуже приємно. Думаю, що на слідуючий рік задача буде попасти в тройку призерів однозначно. Це по роботі Мукачівської міської федерації. Віктор Наскалов сьогодні єдиний представник від Закарпаття як делегат прем'єр-ліги. Свою кар'єру у Федерації футболу держави він розпочав ще у 2002-му. Тоді проводив поєдинки аматорського чемпіонату. Далі була друга і перша ліги. Себто найвищого щабелю українського футболу Віктор Борисович досяг, пройшовши усі етапи. До речі, я... Треба порахувати, ну я думаю, десь вже порядка буде 100 матчів, а можливо в цьому році, може порахую, ми з вами відмітимо юбілей такий 100 матчів в якості делегата Прем'єр-ліги України. Безумовно, це був для мене великий крок в професійному плані вперед. Я дуже вдячний Михайлу Івановичу Ланьо, який мені поміг дійсно після того, як я... Був, ну я вам так скажу, мій шлях як делегата Федерації футболу України, я 3 роки був в аматорському, як спостерігач тренера. Після того друга ліга, після того перша ліга, і вже після того, ну і теж давайте говорити збіг обставин, Андрій Андрійович Галаш був делегатом від Федерації футболу Закарпаття, він був делегатом, і він закінчив, і мені відкрився шлях, і дійсно я поїхав, пройшов тестування. Тестування пройшов без зауважень, будемо так, суттєвих, ну будемо говорити так, і... В принципі, я з 2010 року виконую обов'язки делегата Федерації футболу України. Були різні матчі, дійсно були різні матчі, але мені приємно згадати, як би там не було, я був перш за все і делегатом матча збірних України і України, і Латвії, міжнародний матч, я був на ньому, я був делегатом фіналу Кубка України. 2013 року, який відбувся у Харкові, Шахтар, Чорноморець. Мені пощастило бути делегатом таких матчів, як «Шахтар», «Динамо», «Київ» на Донбас-арені. Ну, представте, це 52 тисячі глядачів. І дійсно, це початок чемпіонату, по-моєму, це 13-й рік, початок чемпіонату і грав, звісно, колосальне значення, як і принципове значення. Ви знаєте, «Шахтар», «Динамо» – це завжди, як «Динамо», «Шахтар» і однозначно. Мені пощастило бути учасником тої гри. І я вам скажу, ну, був ще такий матч у мене, як Дніпро-Металіст. Дуже такий матч, який запам'ятався. Це було ще в 2011 році. В 2011, по-моєму, так. Да. Я так думаю, що той матч майже і дав мені той поштовх як делегату, тому що ситуація склалася непроста. Це був буквально мій 5-й або 6-й матч в якості делегата Федерації футболу України. І там склався момент, як тепер пам'ятаю, 83-я хвилина, коли арбітр матчу хотів прекратитись гру, розумієте, стадіон повний, я, чесно говоря, я, звісно, попав на таку гру в стадіон в Дніпрі, там 332 тисячі, стадіон повний, із цих 32 тисяч 800 вболівальників Харкова приїхало. В той час ще не було перемир'я, яке є тепер, перемир'я, яке є між вболівальниками, повірте мені, вболівальники Дніпра і Харкова, це те саме, що болівальники Шахтаря і Динамо, або Карпати і Чорноморець. Це, будемо говорити, війна війною однозначно. І в той момент мені, ну я не знаю, так прийняв я таке рішення, арбітр хотів прекратити гру. Представте, це 11-й рік, 12-й чемпіонат України, чемпіонат Європи в Україні проводиться, розумієте? І я думаю, це однозначно була б негативна інформація, що зірваний матч і так далі. І, в принципі, так я маленько туди, ну, так вийшло, що, в принципі, я разом з арбітром прийняли, з арбітрами прийняли рішення про те, щоб продовжити матч, ми його закінчили нормально, і роз'їхалися, розійшлися болівальники, хоча ще після гри там теж проблем є, як до початку матчу з болівальниками, так і, повірте мені, і під час матчу, і після закінчення матчу. Ми не зря в наших методичках говоримо, що і після закінчення теж ще треба працювати делегатом матчу. Тобто були багато матчів, ну я вже кажу, порядка 10 матчів провів в якості делегата. Безумовно, це і велика честь для мене, тому що
приїжджати на матчі, зустрічатися з кращими командами нашими, бачити кращих тренерів, спілкуватися з тими ж кращими тренерами, кращими, бути на кращих стадіонах. Я вам скажу, допустимо, що я вспоминаю, допустимо, Олімпійський перед чемпіонатом Європи 2012 року, я попав туди в березні місяці. Мені подзвонили з комітету делегатів Федерації футболу України, їдете туди, Віктор Борисович, їдете туди, там ще, крім Платіні, більше ніхто не був. Перевірте, будь ласка, розумієте, тобто така ситуація була. Я був і на Олімпійському стадіоні, і на Донбас-арені, і тому ж самому, і на обновленому стадіоні Чорноморець, і Металіст. Мені пощастило, і, звісно, Львів-арена. Львів-арена, я взагалі у Львові, будемо говорити, в лапках був прописаний дуже багато зустрічей в Карпати. Вони грають у себе на Україні, то ж саме, і коли Шахтар грав, і на стадіоні Львів-арена. Тобто, подивився стадіони, подивився команди, зато ми десь навіть разом з моїм товаришем Георгієм Васильовичем Жбором, він голова комітету з питань стадіонів безпеки, проведення змагань, ми десь хочемо, щоб і в нас більше було порядку на наших стадіонах. Ну, як би там не було, ми живемо в 2019 вже році. І говорити про те, що у нас немає або холодної, гарячої води, або, вибачте мені, просто поведінка глядачів, що поле нагорожене, це, звісно, такого не має бути. Ми зато хочемо зараз зробити все для того, щоб наш чемпіонат, наша першість, навіть в районних командах, щоб було більше порядку, щоб спокійно могли арбітри судити і люди могли віддихати, отримати задоволення від футбольних матчів. Віктор Наскалов одружений з пані Тетяною. Вони мають двох синів. Старший Олександр пішов стезею діда і став військовим. А от молодший Сергій – асистент арбітра першої ліги. Арбітраж і любов до футболу молодшому сину привив саме батько. Віктору Борисовичу Сергій вдячний і досі. Завжди ж це батько, тому що я пам'ятаю вже дитячі роки, вже завжди був з м'ячем, завжди він, коли ще грав, він вже одразу нас вів на футбол. І вже з самого дитинства в сім'ї був футбол на першому плані, потім вже там школа почалась, але завжди футбол, це якби завжди було святе у нас в сім'ї на першому місці. Він на даний час не також є в якості наставника, тому що найбільше я отримую інформації від нього. Також те, що він в якості наставника, він був дуже чесний і справедливий, тому що якщо я щось неправильно роблю, то він завжди не буде закривати очі, хоч його, там, його син, він мій батько, він завжди все скаже, прямо так і воно є. Ну я рахую, що так і має бути, дивлячись на те, що батько чи не батько. Він як перший тренер в моєму житті. Понад 10 років Віктор Наскалов на благо розвитку футболу Закарпаття працював пліч-о-пліч із нині головою комітету з питань стадіонів та безпеки змагань. Георгій Жбора свого друга і колегу справедливо називає справжнім професіоналом. Він один із основних експертів закарпатського футболу. Це я хочу чесно, відкрито, тому що я з ним працюю тільки роки в футболі, що я бачу результати того плода, що він вносить в Федерацію футболу Закарпаття. Він людина принципова, він знає і ніколи не дає задній ход. Він все йде по правилам, по правилам гри. Він все рішає тільки законно. У нього все основне говориться, принцип. Віктор Наскалов живе за принципом – допомагати людям. Ну, навірно, допомагати людям, допомагати, особливо, що стосується професійної точки зору, допомогти у розвитку нашого футболу, особливо дитячого нацького. На сьогоднішній день акцент іменно на розвиток дитячого нацького футболу. А в житті, я думаю, в принципі, я нормальна людина, нормально відношуся абсолютно до всіх своїх колег. Я думаю, що якщо навіть виконавчий директор, я не якийсь там якийсь дуже суворий, або ну, думаю, що нам треба покращити роботу федерації, тому ми, в принципі, будемо контролювати, робити все для того, щоб і федерація робила, щоб ми допомагали клубам, щоб не було затримки за нашою роботою. Будемо так. Тим більше, що, допустимо, виконком федерації, я дивлюся зараз, останній виконком у нас прийшов дійсно
мені полюбився, тому що були прийняті дійсно позитивні рішення. Позитивне рішення, я бачу, що люди дійсно зацікавлені, в розвитку дитячого, юнацького, аматорського футболу. Тобто ми не стоїмо на місці, ми йдемо вперед. Маленькими кроками, але йдемо вперед. Виконавчий директор Федерації футболу Закарпаття мріє побачити сина Сергія у прем'єр-лізі. Зараз я задоволений тим, що ми робимо, наробимо на розвиток футболу. Я задоволений тим, що мій молодший син, вже як, навіть в якості арбітра, він теж дуже любить футбол. Хотів грати в футбол, теж не вийшло, але в якості арбітра у нього вийде. Дуже хотів би, щоб він попав би в прем'єр-лігу. Ну, нехай то вже від нього залежить, нехай він працює над собою, все від нього залежить. Так що мета така – робити на благо футболу. Доки ми ще потрібні, і вже такий возраст, що мені приємно, що ще ми щось можемо зробити, і я з задоволенням буду робити на благо футболу, на розвитку футболу. На благо розвитку краєвого футболу Віктор Наскалов працюватиме увесь відведений йому Богом час. А от поза грою мільйонів Віктор Борисович любить порибалити. Ми з вами десь колеги. Я коли дивлюся вашу передачу і реклама йде, як він правильно, ужгородський магазин, Big Fish, да. Серце кров'ю обливається. У мене що хватає на той час вдома подивитися, є програма «Трофей» або щось ще таке. Ну і безумовно, у мене товариш Василь Миколаївич Попович, який має озеро своє, і є можливість приїхати хоч деколи до нього. Ну, опять же, приїхати туди на пару годин, він запрошує посидіти там і на вечір, і на цілий день. Ну, часу не вистачає, на жаль, часу не вистачає, тому що є робота, яка мені любиться, будемо так говорити. Є поки ще, я так бачу, є можливості ще робити, і мені, в принципі, є якісь результати, хороші результати від нашої роботи. Тому, в принципі, робота – це перше. Безумовно, рибалка на гриби, забув вже, коли був, чесно вам скажу, збираємося кожен рік, але так не виходить. Якщо є можливість десь поїхати, подивитися, ну, якщо пам'ятаєте, була, допустимо, у нас можливість, коли Шахтар грав у Львові, з задоволенням їздив дивитися на всі хороші матчі, Ліга чемпіонів і так далі. Можливо, зараз у нас буде більше можливості, буде грати Мінай, повиситься у класі, перша ліга, Ужгород буде, в другій лізі буде. Ну, звісно, будемо, опять же, це буде футбол, на все як для і відпочинку. Кожна друга людина на планеті любить футбол. І кожен із шанувальників улюбленої гри всього світу вважає себе футбольним експертом. Але насправді лише 1% із них знають правила гри. Отож, щоб покращити цей показник, принаймні тут, на Срібній землі, для вас у профутболі нова рубрика з головою комітету арбітрів Футбольної федерації Закарпаття Михайлом Митровським. На даний момент остання редакція вийшла 2018 роком. В принципі, ніяких особливих змін щодо кількості правил не відбулося. Їх як було 17, так і є зараз. Перше правило – поле для гри, тобто поле для проведення матчу. Поле для проведення матчу повинно бути прямокутної форми. Ширина мінімальна 45, максимальна 90 метрів. Довжина 90 метрів, мінімальна, максимальна 120. Для міжнародних матчів ширина 64-75, довжина 100-110. Любе поле, неважливо, де воно знаходиться, яка його ширина чи довжина, має бути поділено на дві рівні частини, тобто є середня лінія поля. Є обмежувальні лінії поля, які називаються бічними і лініями воріт. Також є площі на полі. Є штрафна, тобто карний майданчик, і площа воріт, які служать для введення м'яча в гру. Порушення в штрафному майданчику, якщо вони здійснені гравцями команди, яка захищається, вони відповідно наказуються штрафним 11-метровим ударом. Ворота мають бути виготовлені із матеріалу
зараз є, вони там алюмінієві, металічні. Штанги і перекладина мають бути круглої форми, білого кольору, надійно кріпитися до землі, щоб вони не падали, щоб не дай Бог, не хтось не травмувався. А розмір воріт, висота 2,44, ширина 7,32. Сітка має бути присутня на воротах. Чому? Тому що є моменти, коли м'яч, ну, якщо немає сітки, то важко визначити, чи було взяття воріт чи ні. І без сіток проводити м'яч, матч не можна. Є лінія воріт, да? На ній встановлюються ворота. Безпосередньо від внутрішньої частини стійки в кожну сторону відмірюється 5,5 метри. І проводяться такі ж 5,5 метри всередину поля, і вони з'єднуються паралельною лінією. Це є площа воріт, з якої вводять м'яч в гру ударом від воріт, коли м'яч покинув поле. Тобто команда, яка захищає ці ворота, вона вводить іменно з лінії цей м'яч в гру. М'яч знаходиться в грі, коли він вийшов вже за межі штрафного майданчику. Всі гравці, коли м'яч вводиться ударом від воріт, всі гравці мають знаходитися за лініями штрафного майданчика. Тобто команда, яка захищається, її гравці можуть знаходитися в штрафному, але команда суперника не має мати там жодного гравця. Є футбольне поле, яке має бути рівним, без вибоїн і не нести небезпеку для учасників матчу. Те ж саме має бути за полем, тобто все, що входить в стадіон, воно має бути, в принципі, плюс-мінус рівним. Якими особливими подіями та заходами запам'ятався футбольний сезон 2018 року і які в ньому відзначились особистості? Про це керівник відділу зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації Володимир Тарасюк підготував 15 топ-рубрик. Матч року. Без сумніву, це поєдинок 1/8 фіналу Кубку України ФК Мина і ФК Динамо Київ, у якому господарі навіть виграли перший тайм. Це була захоплива аншлагова зустріч, яка принесла чимало позитивних емоцій місцевим вболівальникам. Прогрес року. Він також пов'язаний із ФК Минай. Завдяки зусиллям президента клубу Валерія Пересоляка та його однодумців Закарпаття повернулося в професійний футбол. Команда з Ужгородщини стартувала в другій лізі і за підсумками першої частини чемпіонату є лідером. Відкриття року. Іще про згаданий ФК. Мова про новий стадіон Минаю. Урочисту подію тоді поєднали з проведенням фіналу Кубка області, який у красивому стилі виграли власне господарі. Святкування року. Воно пов'язане зі 125-річчям зародження футболу на Закарпатті. Захід відбувся в Ужгородському спорткомплексі «Юність» і потішив ще й матчем між ФК «Закарпаття Україна» та ФК «Закарпаття Європа». Гості року. У селі Кідюш Берегівського району за ініціативи президента тамтешнього ФК Бейлі Дерцені відбувся міжнародний товариський матч за участі місцевих ветеранів із бразильського Сан-Паулу. У складі гостей були такі футбольні зірки світового рівня, як Жуліо Баптіста і Маріо Жардел. Сама ж зустріч, яку захопливо сприйняли вболівальники, завершилася з рахунком 1-1. Арбітраж року. Привернув увагу рефері FIFA Ярослав Козак із Мукачева. Зокрема тим, що працював арбітром на чемпіонаті Європи серед юнаків до 19 років у Македонії. Крім того, закарпатського представника футбольної Феміди призначили арбітром зустрічі першого кваліфраунду Ліги Європи УЄФА «Лахті Фінляндія» «Хафнарфьордур Ісландія». Турнір року. Ще один успіх із міжнародним визнанням. П'ятий міжнародний дитячо-юнацький турнір на честь Андрія Гаваші зібрав не тільки кращі команди України, а ряд клубів і за кордону. Зокрема, уперше брали участь представники Австрії та Ізраїлю. Географічна карта турніру з року в рік розширюється.
Виклик року є успіхи в жіночому футболі. До команди збірної України U17 запрошували Хустянку Дарину Рошенець та Ужгородку Ірину Гавалець. Крім того, до лав збірної України U19 викликали Виноградівку Дарину Григорович. Хлопцям є з кого брати приклад. Суперкубок року. Якщо вже говорити про жіночий футбол, то слід виділити й Суперкубок Закарпаття. Він дебютно відбувся в області за участі команд, сформованих із представниць прекрасної половини людства. У матчі в Поляні тоді зійшлися вихованки Дубового ДЮСШ Тячів та Ужгорода ЗО ДЮСШ. Представниці обласного центру стали першими володарками названого почесного трофею. Перемога року. У чемпіонаті України серед ветеранів 55 років і старших Мукачівські Карпати у фіналі за пенальті виграли у команди Абориген Луцьк і стали чемпіонами, здобувши вже третій золотий успіх, додавши останній до переможних титулів 2009 та 2015 років. Змагання «Драйв року». Такою, погодьтеся, є зимова першість Закарпаття. Саме вона задає найбільший життєвий тонус усьому футбольному сезону, підігріває до нього основну зацікавленість. Одним словом, пробуджує футбольну весну. Чемпіонат року. Без сумніву, це чемпіонат Закарпаття у вищій лізі серед дорослих команд. За ним і судимо про рівень краєвого футболу. Програма року. Такою став телевізійний проект на телеканалі «Сіріус» під назвою «Про футбол» із Віталієм Біровчаком. Він стартував саме цього року і швидко став популярним. А здійснені моїм колегою журналістом ревізії районів ще довго обговорюватимуть уболівальники. Фінал року. У ньому серед кращих команд U14 до UFL України зіграли і підопічні Тараса Вайданича з SDUS Шор Ужгород. Уже сам вихід до завершальної стадії змагань чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги для наших хлопців є успіхом. А команда ще й достойно зіграла та посіла 7-е місце. Реформа року. Нещодавно уведена в дію минулого сезону реформа, яка передбачає поділ дитячо-юнацьких команд краю за спортивним принципом на дві ліги. Вона вже дала свої результати. Зокрема, збільшилася загальна кількість команд із 95 до 115 з урахуванням усіх чотирьох вікових груп. Маємо близько 2100 футболістів із числа дітей, котрі регулярно змагаються. Є кількість, буде і якість. Ось таким щонайменше запам'ятався футбольний рік на Закарпатті. Насамперед я хотів би сказати, що 2018 рік був надзвичайно насиченим у футболі Закарпаття, незважаючи на те, що рік був непростий для всієї країни. Ну і зважаючи на цю насиченість, зважаючи на ті події, на ті заходи, на те, що було в цьому році, хотілося якось його виділити, хотілося його згадати, адже загальновідомо є така традиція проводжати старий рік у якихось теплих споминах, згадувати те приємне, що було, щоб з цим позитивом входити у новий рік. Десь таку спробу було здійснено і мною. Хотілося дійсно згадати щось те, що було особливе для цього року у футболі. Ну і в підсумку планувалася така собі топ-десятка, але коли почалися відбиратись події, коли довелося згадувати те, що було, то принаймні я побачив, що замало топ-десятки. Потрібно, щоб була щонайменше топ-15. І, власне, вона такою вийшла. Це десь і приємно, бо це говорить про те, що якщо в такий непростий рік було стільки багато приємних емоцій, то це говорить про те, що наш футбол все-таки розвивається, і як йому не є важко іноді, але він йде вперед. Закарпатські топ-клуби виходять із зимової сплячки. Знайомство із найгучнішими трансферами, нові правила футболу та новий головний герой вашої улюбленої програми. Не пропустіть рівно за тиждень на телеканалі «Сіріус» у програмі «Про футбол» з Віталієм Біровчаком. Магазин «Big Fish» – це для спінінгової та поплавкової риболовлі. Ужгород, вулиця Закарпатська, 42. Квели Поляна – ідеальний відпочинок у серці Карпат. Свалявський район, село Поляна, вулиця Духновича, 112Б.